Носвіний, відлік пройшов, стартовий свисток, який у весняній стадії виглядає набагато краще, ніж команда грала восени. Ще одна атака від Металіста правим флангом, пішла подача, удар повз вок. Через центр намагається організувати атаку. Дуже високо, варто відзначити, починають зустрічати гравці Ілічівця своїх опонентів і намагаються ще на половині поля Металіста м'яч відібрати. Уже і це відбивається підопічні Миколи Павлова. Порушує правила Кирило Ковальчук. Перспективною виглядала ця атака Ілічівця, але останній пас не пройшов до штрафного майданчика. Валеєв, хороший пас, Цюпа, Цюпа накручує Рижука, віддає передачу. Говорить, далеко, пробити не дадуть, одразу миттєво там з'являється декілька гравців Металіста, накривають удар. Можливо, Зубко, довгий пас вперед. Вдалося видрібати м'яч, залишається в атаці гравців маріупольської команди. Давид Каядо. Каядо, бере ініціативу на себе, Фолять проти нього, не за правилами В'ячеслав Чумитро Рижук. Жорстко, але в межах правил тут зіграв Рінар Валеєв, і атака продовжується, чи буде удар по воротах, пенальті не був дуже-дуже близько до цього епізоду, тому підстав призначати пенальті не було, але хороша знову атака могла організуватися у Ілічівця, знову надалі комбінує, прекрасне бачення поля, Іван Цюпа сам вільний, ніким не прикритий, знаходився, отримає передачу, назад Валеєв. Валеєв, Цюпа, помиляється Іван Цюпа, дещо поспішив у цій ситуації. Чурко. Валеєв. Пас проходить. Падіння, і це штрафний, перспективний штрафний. Вдало вдалося пробити, але тут тільки можна оплесками цей епізод супроводжувати, власне, сейв Сергія Погоріло. Прекрасний пас, якби ще ж на хід він вийшов, а тут все одно передач проходить. Сергій Болбат зумів віддати пас. А ось далі пройти до штрафного майданчика вже не вдалося. Три поєдинки відбудуться в один час сьогодні о 19. Захисники Ілічівця. Євген Гальчук поки не при справах, спостерігає зі сторони. Удар по воротах. Ось тут вже Євгену доводиться пересектися. Яворський низом пас проходить. Як тільки команди втрачають м'яч, одна та інша, миттєво вмикається прес. Немає часу на роздуми, і тут потрібно діяти дуже і дуже швидко. Помиляється, здавалося б, на простій ситуації. Так ось забиті м'ячі у Металіста 0,69. Ілічівця кращий показник, де що 0,80. Знову Гальчук в центрі уваги. Але проблеми не завершуються. Ще один удар заблокований вже захисником Ілічівця. Сигналізує хтось із
гравців у жовтій фу. Дуже насичену лінію півзахисту вибудував сьогодні Микола Павлов. Сергій Грин єдиний на вістрі атаки. Ну, звичайно, йому там допомагають партнери. Удару вкотре немає. Вкотре вдалося нейтралізовувався. Центральне коло вибиває Євген Сєлін. Боротьба програна. Більш згуртованішим колективом. Ударом. Намагався зіграти більш технічно. Чуркова пробивав під дальню стійку. Але і Сергій Погорілий. Порушують правила проти Рінара Валеєва. Штрафний удар пройшов ближче до перерви. А Металіст, таке враження, як команда відкрилась друге дихання. Все частіше і частіше починає загрожувати воротам суперника. Чурко грає. Звичайно, і одним і іншим було б дуже і дуже перспективно забити перед самою перервою. Побачимо, як станеться. Цюпа пробиває. Сергій Погорілий на місці. Валяєв до м'яча не дотягується, але на підстраховці є Чурко. І Чурко знову таки з м'ячем. Чурко у штрафному майданчику. Ударна позиція, можна бити. Потрібно працьованого часу вже у першому таймі спливає. Тівлічів, це прекрасна можливість, прекрасна атака. Чи буде удар? Ні. До удару справа не доходить. Валяєв там вже лежачи. М'яч просто вибиває з-під ніг суперника. Але студія Football Life перебере і розбере по запчастинках призначення двох 11-метрових. Буде що подивитись, буде що розібрати. Справді, роботи і Андрій. Певний епізод зі стоп-кадру, чого не бачить арбітер у полі. По першому тайму в двох словах Ілічевець не виглядав хлопчиками для биття. Особливо перша половина. Ну і знову Євген Гальчук в центрі уваги. Знову саме він вдало виходить з воріт, вдало кулаками вибиває м'яч. І тут організовується атака від Ілічевця, а може Металіста. Вирішив пробити Сергій Гринь миттєво, якраз на ходу, але пробив не надто вдало. Чергова атака від гостей, м'яч у штрафному майданчику. Боротьба продовжується, і тут лунає свисток арбітра. Порушення права. Буває в боротьбу. І тут ще з цим пінг-понгом не зрозуміло, коли м'яч залишиться. Ілюк залишає м'яч партнеру. Пішла передача, прекрасна передача. Якби ще вдалося прокинути Гриню собі на хід, міг би вивалюватись на побачення. Забігав якраз Бобко на фланг. Але прочитав такий можливий розвиток подій захисник Ілічевця. Тепер же ж Металісту потрібно думати про захист власних воріт. Команда в обороні, потрібно здобувати перемогу. Знову Сєліну дісталось. У першому таймі певна пауза у грі також була з наданням допомоги захиснику Металіста. Два м'ячі, два з пенальті. Рахунок 1-1. Фолить Володимир Прийомов. У першому таймі Іван Цюпа часто густо підключався до атак своєї команди, і його передачі до штрафного майданчика також несли певну небезпеку. У другому таймі поки що Цюпа не так часто підключається. Чисто відібрано м'яч в центральному колі, вилічився, є шанс піти вперед, Гринь віддає назад. М'яч в центральному колі, пішла передача, сильна, але точна. З прийомом м'яча також все гаразд, а тут же фол зарпню. Як з боку Металіста, так і з боку Ілічевця. З забитими м'ячами поки що не особливо клеїться. Забиті вони були у тих епізодах, які виникають найбільше запитань, власне призначення 11 метрів. Поруч пішла подача до штрафного майданчика, відбувається господарі на підбиранні, щоправда, підопічні Миколи Павлова.
Шевчук. Шевчук, вот очень втрачает мяч гості. 65-та хвилина. Рахунок не відкрито, але гра не буде там критикувати, можливо, особливо. Ну, але якщо розбирати ці епізоди по крупицях, то певні питання такі будуть виникати. Ну, зараз не сказали, що не було підстав призначити 11-метровий Лінкун, ну, вже мінус 32. Карпатичі свою гру відіграють, у Карпат мінус 8 у цій графі. Карпати, нагадаю, сьогодні приймають київське «Динамо». Буде що пригадати, буде що подивитись, в тому числі і нагородження. Тому все найцікавіше за тиждень у програмі «Великий футбол» 21-20. Ілічівець Ватана там бігається у тіні. Сонце дещо змінило вже кут, і є можливість певного перепочинку грати у тіні. Підключається Сергій Шевцелін. Туди, подалі в боротьбу. Ну і боротьбу програють господарі поля. Штрафний удар на користь Іллічі. На 37-й хвилині реалізував пенальті. Валеєв. Залишає м'яч партнеру. Цюпа далі по флангу прокидає. Не вдається зачепити. Шевчук. У другому таймі справді Лічівець вже також далі туди засередину другого тайму підсіла команда. На старті першої, на старті другого команда виглядала просто божевільно, неслась вперед, мала величезну кількість моментів забивати. Нагадаю, що остання, не остання, таки остання заміна від Миколи Павлова. Рінар Валеєв поле покидає. Під 80-м номером виходить Олександр Лучик.